Проблема аварійного стану теперішньої школи у селі постала не сьогодні. Крім стін та стелі, які можуть обвалитися, каже пан Дмитро, тут присутній і небезпечний грибок. Не маю я тепер даних, я знаю ті дані, що у 86-му році тоді була аварійна і визнана непридатна для подальшого. Як може тепер вона бути придатна, якщо була 30 років тому непридатна? Ну як вона може бути тепер придатна? Я не можу поняти. Кілька років тому провели ремонт. Замінили дерев'яні конструкції даху та в деяких класах підперли стелю. Ми замінили балки, 9 балок треба було замінити. І, я кажу, нам дали технічний стан. Багато нарікань і на сходи у школі. Декілька років тому виготовили технічний звіт, у якому вказано, що приміщення школи придатне для експлуатації. Разом з тим директор погоджується, будівництво нової школи вирішило б усі проблеми. За її словами, ще в 2014 році була виготовлена проектно-кошторисна документація на спорудження нового навчального закладу, а точніше нового корпусу і капітального ремонту вже існуючих. У нас є проектно-кошторисна документація, стоїмость якої 300 тисяч гривень. У 2014 році була проведена експертиза, потребує ще повторну експертизу. Я думаю, що ближчим часом, що ми зробимо, і реконструкція з новобудову. Проєкт на 33 мільйони гривень був на той час. Самі ж учні на стан школи не нарікають, є лише певні побажання. Так, лише теплої води нема. Так, подобаються умови. Немає необхідності наголошувати на важливості наявності шкіл у населених пунктах, тим більше таких віддалених. Не потрібно говорити і про безпеку дітей, це очевидні речі. Однак складається враження, що місцеві жителі, колектив школи та учні залишені сам на сам з цією проблемою. З одного боку, 11-річка і справді не в найкращому стані. А з іншого, де мають здобувати середню освіту практично 600 учнів, які тепер навчаються у школі. Минулого року школу відвідав голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль. Однак мета візиту не зрозуміла. Об'єкт оглянули, про стан справ у курсі, але коштів нема. Був у нас Геннадій Геннадійович Москаль, казав, що на даний час раз фінансування грошей немає. Фінансування поки що нема. Що всі про це знають, всі, я думаю, що всі б раді, аби розпочати, аби вже це закінчилося, але, кажу, фінансування нема. Разом з тим, директор та колектив школи розуміють, що небезпечна ситуація зберігається. Я думаю, що на той час, якщо ви знали, що вона є аварійна, то не просто так взялися робити проекти, а робили їх з метою, щоб побудувати цю школу, щоб вона була сучасною, теплою і з усіма оснащеннями. Цю школу дійсно треба будувати, треба боротися за те, щоб вона була такою, якою має бути. І у дітей, я думаю, у дітей, у працівників школи є мрії, щоб працювати і навчатися у красивій школі, новій. Чи звернуть чиновники увагу на школу, допоки не трапилось лихо, невідомо. Однак як колектив, так і учні навчального закладу сподіваються, що багаторічні прохання будуть почуті і кошти на будівництво все-таки знайдуть.